Цю справу розслідували 8 сотень міліціянтів. Її особисто контролював Михайло Горбачов. У маленькому місті Знам'янка на Кіровоградщині вперше в радянській Україні викрали дитину і вимагали викуп. 20 років тому хлопчика не врятували, винного не знайшли. Убивцю мати шукає і досі. Кладовище у місті Знам'янка – це Кіровоградщина. 29 ромашок на могилі Романа Башняка, бо йому мало зараз бути 29. Квітку на надгробок щорік додає мати 20 років поспіль. Хто вбив її дитину, і досі не знає. Жалко, смотришь на однокласників, звісно, жалко. Мама об этом буде всю жизнь думати. Я вважаю, що кожен чоловік за свої поступки должен розплатитися, і люди об этом должны знати. Може бути, вже і наказаний цей чоловік в якійсь степені. Ярослава, приятелька матері, добре пам'ятає похорони Ромка. Ледь не півміста зібралося у випадок цих приголомшив. Уперше в радянській Україні дитину викрали, вимагали викупу, мати гроші зібрала, але отримала дитину мертвою. Старий будинок, на горищі якого знайшли Романа, не зберігся, але місцеві мешканці досі пам'ятають, що тут трапилося 20 років тому. Як у місто приїхало 8 сотень міліціянтів, як вони шукали, але так і не знайшли відповідей. Ну, говорили, що це не ребята діло, це діло взрослих. А по какой именно? Или родители по вражде, или что-то должны, или от, ну, разговоры разные. Сьогодні місто знає, це був саме кіднепінг. Матір дістала записку, 1500 карбованців потрібно віддати. Зібрала гроші, прийшла на умовлене місце, але ніхто за грошима не вийшов. І взагалі контактів із викрадачами більше не було. Чому не прийшли, чому вбили і хто саме, досі таємниця. Попробуйте, може у вас щось. Андрій Дубовик – криміналіст-експерт програми «Битва екстрасенсів». Каже, міліція тоді просто не мала досвіду, припустилася багатьох помилок. Маленьке село, там на всіх вулицях, на всіх перекрестках стоять екіпажі з мігалками, люди з автоматами. Які дії будуть преступника? Або вбирати свідчення, або бросати все і біжати. Собственно говоря, вийшовся другий варіант. Своє розслідування Андрій провадив через 20 років після трагедії, коли мати звернулася до програми «Битва екстрасенсів». Сподівається дізнатися, хто і чому вбив її сина. Добрий день. Вот это я принесла вам все, що могла. Я прошу по вот этому всему розказати, що здесь ви видите. Плана не було, мені кажется. Не підготовлено вбивство. А ви вбивць не видите? Група людей. Молодые люди на тот момент. Ну почему-то во главе я женщину. В этом доме, на этаже, такая же квартира, с таким же именем, жил мальчик, но в семье более зажиточный. А почему его? А его почему? А тот, кого украсть должны были, он светленький. Тот, кого должны были украсть, он светленький, понимаете? Дети. Он светленький, а ваш темненький. Та я їм год доказувала это. Про що всі ці 20 років здогадувалася мати, що відчули екстрасенси? Все це в неділю на каналі СТБ. Дмитро Литвиненко, Сергій Гришин, програма «Вікна СТБ».